Ефір АТР триває. Я Альвіна Сидбулаєва. Говоритиме наживо про найцікавіші, найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Тож залишайтеся з нами. Верховна Рада так і не взялася за продаж землі, що стало на перешкоді в депутатів. Слуга народу з купою автівок і квартир. Журналісти розповіли про чималі статки нардепа. Путін міркує, чи зустрітись тет-а-тет із Зеленським. Зустріч зголосився організувати Назарбаєв. І я вже рада представити нашого гостя. Павло Фролов, народний депутат, фракція «Слуга народу». Вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір. І почнемо з те, що відбувалося сьогодні в Верховній Раді. Ось там проголосували за припинення повноважень народної депутатки фракції «Європейська солідарність» Ірини Луценка. Дивимося, як все це було. Ви знаєте, можна бути людиною з корочкою, але таки не стати депутатом і політиком, а можна бути без мандату, але залишатися політиком. Ірино, ти залишаєшся політиком, і ми щасливі, що ти в нашій команді. Дякуємо! За 275 рішення прийнято. І народний депутат фракції «Європейська солідарність» розповів, хто займе місце у фракції замість Ірини Луценка. Давайте послухаємо, що сказали. Це точно? Це вже точно. Колеги кажуть, що на фракції повинні вирішити зараз. А це не питання фракції, це ж питання партійного списку. І ми вже зателефонували кандидату В'ятровича. Далі наш ексклюзив телеканалу АТР. І ось що він сказав. Буде рішення ЦВК, тоді можна буде остаточно привітати. Зараз є так рішення Наталки Бойко, яка написала заяву ЦВК, що вона відмовляється йти в парламент, відповідно я наступний. Я йду туди не для якогось ще комфорту, для того, щоб захищати українські інтереси. Павло, як вам таке поповнення депутатів парламенту? Я не думаю, що можна казати про поповнення. Фактично кількість депутатів Європейської солідарності залишиться. Але це така ротація, скажімо так. Ротація, це справа депутата, відповідна заява, бажання, власне бажання. Я не бачу підстав, щоб Верховна Рада не задовольнила. Ви знайомі з В'ятровичем? Ні, я не знайомий. Ні? Ні. Він же ще навіть не депутат. Я не з усіма депутатами Європейської солідарності знайомий чинними, а ви питаєте про може ви були знайомі? Наступного. Ні, я не можу. Добре, ми долучаємо Сергія Таран, голова правління Центру соціологічних політологічних досліджень «Соціовимір». Вітаємо вас, пан Сергій. Так, слухаю, я чую вас. Пан Сергій, ви вже чули щодо ситуації з Європейською солідарністю. Там ймовірність того, що буде народним депутатом, може стати В'ятрович. Як вам така кандидатура? Чи знайомі ви з ним? В'ятрович, безперечно, я його особисто дуже добре знаю. Це гідний патріот України, людина з твердою ідеологічною позицією. І в нинішньому парламенті, де монобільшість намагається зліпити ідеологію щось між соціалізмом і лібералізмом, дуже не вистачає людей саме з міцними ідеологічними поглядами. В'ятрович саме така є людина, тому, безперечно, він буде гарним доповненням до нинішнього парламенту, де потрібні чіткі, тверді, впевнені в своїх цілях і в своїй меті люди. І ви залишаєтеся з нами, ми будемо в такому скайп-зв'язку зі студією і говоритимо далі щодо землі. Ось у фракції «Слуга народу» пояснили, чому відклали розгляд законопроєктів щодо ринку землі. Плануємо завтра збирати фракцію і потім вирішувати щодо виносити її на законопроект на землю. Чому немає? Сьогодні дуже багато важливих законопроєктів і про бурштин, і про ринок електроенергії, які ми в першому читанні вже прийняли, і про освіту. Дуже багато взагалі навантаження. Якщо поставити землю, там, здається, зараз скільки? 8, 11 альтернативних законопроєктів. Це історія на один день, на весь день. Просто не хочеться марнувати зараз весь день чи припинятись посередині, і потім переходити на наступний день. Павло, чому відмінили сьогодні, не стали розглядати справу
питання щодо продажу землі? Так, Арахамія ж пояснив. Ну, перевантажений сьогодні важливі законопроекти, дуже важливі. І якщо б поставили б Але землю... робота закінчилася, але я згадую, що ви дуже турборежимно працювали і до ночі, і до 12, і до 11 ночі, чого не захотіли продовжити такий ритм роботи і розглянути ринок землі? Все-таки в такому темпі можна казати, що якість може бути погіршуватися, якість законів. Тому фактично... Якість, що ви маєте на увазі? Якість законів. Ну, якщо постійно працювати в пленарному режимі, то менше часу на підготовку текстів, на роботу з поправками, на роботу з стейкхолдерами, на роботу з експертами. І тому все, дійсно, країна потребує цього турборежиму, бо за 28 років мало що в плані реформ зроблено було. Тому фактично, ми сьогодні багато дуже розглянули, практично все прийняли. Завершили ось там ринок землі залишили на завтра. Завтра просто стоїть першим питанням, вже стоїть Давайте порядок спитаємо денний. у Сергія. Пан Сергій, як ви гадаєте, чому саме сьогодні «Слуга народу» все ж таки відклали це питання і не стали розглядати? Очевидно, що той турборежим, який мала Верховна Рада, показав усю неефективність, коли депутати основним критерієм своєї роботи вважали кількість законопроєктів, хоча в усьому світі показником якості роботи парламенту є якість законопроєктів, є якість тих законів, які робить парламент. І цих законів не обов'язково має бути багато, але вони мають бути такими, які потім суттєво покращать життя в країні. А у нас наштампували законів, зараз подивилися, що нас штампували, і вирішили, що ще й закон про ринок землі, якщо так наштампують, то це може дуже погано завершитись для тих, насамперед, хто їх штампує. Тому, очевидно, вирішили почекати. Але мені здається, що якраз от з питанням ринку землі це, очевидно, найбільше потрібно дискутувати щодо того. От, наприклад, зараз дуже цікава ситуація, коли ринок землі, ми всі підтримуємо, і я думаю, що дуже багато громадян, які розуміють, що Україна має розвиватися цивілізовано, підтримують ідею ринку землі. Але те, що пропонує «Слуга народу», це зовсім не ринок землі, це просто приватизація землі великими агрохолдингами. Знаєте, будь-яка земельна реформа може розвиватися двома шляхами. Перший шлях – це коли земельна реформа надає перевагу малим фермерам, малим сільським господарствам, і вони, розвиваючи аграрний фермерський бізнес, підтримують на місцях інфраструктуру і сприяють тому, що країна випускає якомога більше аграрних товарів, тому що, як правило, переробка при цьому здійснюється на місцях. І знову-таки соціальна інфраструктура села при цьому розвивається. А є такий шлях, який, зокрема, був застосований не в Європі, а, наприклад, в Латинській Америці, коли акцент робиться на великих аграрних виробництвах, коли земля дається латифундистам, вони, як правило, не займаються місцевою інфраструктурою, місцеве населення біднішає, і потім йде в міста і поповнює фавели. Знаємо дуже добре, що таке в Латинській Америці фавели. Це збіднілі селяни, які після цієї аграрної реформи приходять в міста. Дуже важливо, щоб у нас земельна реформа відбувалася за європейською моделлю, щоб в одні руки не було надано так багато землі, як пропонують «Слуги». Там, уявіть собі, більше 200 тисяч гектарів в одні руки надається земля згідно цього закону. Ви думали, хтось рахував про наслідки цього і що буде в селі? Тому я думаю, що тут якраз потрібно надзвичайно уважно дивитися за тою ринком землі. Так, але, Сергій, я вам скажу, що не всі згодні. Я завершу. І дуже важливо зараз не маніпулювати і не говорити, що там хто за ринок землі, хто проти ринку землі. А зараз важливо говорити, який ринок землі потрібен Україні. Тому що ціна цього буде дуже велика. Якщо зараз просто земля піде великим аграрним виробництвом, село збідніше, інфраструктури не буде, і земля буде виснажена тими агрохолдингами, які будуть абсолютно безвідповідально ставитись до тої землі, яку отримують вони у приватну власність. Так, але не всі за ринок землі. Ось відкриття ринку землі – це втрата стратегічного значення. Давайте послухаємо виступ лідерки фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко, що вона сказала. Сильні, інтелектуальні, розумні країни світу своєю стратегією визначили скупку в державну власність земель сільськогосподарського призначення. Як в своїй країні, так і за межами країни. Ні в якому випадку не можна сьогодні Україні позбавитися цього стратегічного ресурсу.
А ось у фракції «Опозиційна платформа за життя» виступають проти відкриття ринку землі. Слухаємо співголови фракції Вадима Рабіновича. Всім представникам МВФ, Сороса та іншим, чиї загребущі руки ці тянуться к землі України, я хочу сказати, ви прорахувалися, панове, не вийде. Хрен вам, а не земля України. Запомнили? А хто не розуміє по-русски, я переведу. Дідька лисого ви отримаєте, а не землю України. Понятно так? Понятно, да? Поэтому закликаю всіх об'єднатися заради захисту нашої землі. Коли б я мав талант, я б зараз заспівав пісню «Вставай, страна огромна». Щоб прокоментувати. І ось щодо землі. Ми бачимо, що «Батьківщина» проти і «Опозиційна платформа за життя». Ну, це дуже характерно. Всі старі еліти, які, 18 років, ви знаєте, що новий земельний, старий новий з 2002 року прийнятий. 18 років оці ми чуємо цю демагогію. Попередній колега сказав, там виступив, що в нас поганий законопроект, сказав, що там по 200 тисяч гектар в одні руки. Слухайте, в нас зараз, це популізм, тому що в нас зараз агрохолдинги, вони вже мають по мільйону. Деякі агрохолдинги, вони сконструювали по мільйону гектар. То що, звичайно, вони начебто публічно вони не заперечують, але вони нанімають оці інформаційні кампанії про те, щоб знову все залишилось як було. Щоб ми були в одній, наша країна була в одному списку з Венесуелою, з Північною Кореєю, з Кубою, з Таджикистаном і з Конго. Звичайно, Сергій, ви погоджуєтеся? Я вас не перебивав. Звичайно, дуже важливо, що справа в деталях. Дуже важливо, який буде... Давайте послухаємо пана Сергія. Кажіть, Сергій, ви згодні і вашу думку, будь ласка. Ще раз повторюю, оце якраз є типова маніпуляція, яку пропонує «Слуга народу». Ніхто не говорить, що нам не потрібен ринок землі. Потрібен ринок землі. Але потрібен той ринок землі, який існує в тих країнах, де розвивається фермерство. Нам потрібен європейський ринок землі, а не латиноамериканський. І тому не стоїть питання в тому, що давайте заборонимо ринок землі і будемо як в Північній Кореї. Я, до речі, не підтримую ні Опоблок, ні Юлію Тимошенко. Ринок землі потрібен. Але треба прораховувати ту модель, ті наслідки, яку цей закон несе. От я назву дуже короткий приклад. У 90-х роках на всьому пострадянському просторі була проведена приватизація. Але для кожної країни ця приватизація мала різні наслідки. Наприклад, Польща і Чехія дуже виграли від цієї приватизації. А в Україні, а в нас же теж була приватизація, правда? Ми сильно програли від цього і отримали 90-ті роки. Тому але ж кожна країна прораховувала, до чого призведуть та чи інша модель приватизації. Тому якщо ми хочемо, щоб у нас ринок землі запрацював для країни, нам потрібно прораховувати конкретну модель ринку землі, яку пропонують «Слуги народу» або інші політичні сили. І може так виявитись, що нам буде підходити інша модель ринку землі, яка надає перевагу, наприклад, фермерським господарствам, яка, наприклад, дає чітку відповідь на питання, а яким чином держава гарантуватиме, що ту землю, яку отримують холдинги чи селяни, буде використана за призначенням, але, наприклад, там не побудують якісь будинки. Закон, який пропонують «Слуги народу», відповіді на це не дає. А хто дає гарантію, що ту землю, яку приватизують, потім не приватизують, наприклад, іноземні компанії? Тому що, як в своєму ролику сказав Зеленський, іноземці не можуть приватизувати, але ж ніхто не сказав, що, наприклад, українську компанію не може купити іноземна компанія. І це буде фактично володіння українською землею. Хтось це прописував в законі? Ні. Або ще одне питання. А хтось прораховував, з яких країн сюди зайдуть інвестиції в аграрний сектор? Я би, наприклад, хотів, щоб це були країни Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Канади, там, де дуже добре знають, як поводитись з землею і дотримуються екологічних стандартів. Я би не хотів, наприклад, щоб це були країни, до екологічних стандартів ставляться легковажно і виснажують землю. Хтось прораховував це?
Тому той законопроект, який пропонують «Слуги народу», це дискредитація ринку землі. Це призводить до того, що у нас просто сама ідея ринку землі, який наголошують потрібен, буде дискредитована. Пан Сергій, давайте послухаємо пана Павла. І про рахунку того, до чого призведе ринок землі, неможливо говорити це питання на серйозному рівні. Каже про те, що фермер не буде працювати на землі. Ну хто про це каже? Ну от каже людина, а звідки ця інформація? Це просто передбачено кредитування, передбачено фінансування фермерів, підтримка фермерів на те, в законі. Оці розмови, вони по суті для того, щоб ми знову нічого не прийняли. От ми знову не приймемо цей закон. 11 законопроєктів. До другого читання буде широка дискусія, як була і до першого читання. Ми змінили, ми почули опонентів. Той урядовий законопроєкт, він же не буде голосувати, він не буде підтримуватись. Буде підтримуватися депутатський законопроєкт. По іноземцям президент чітко сказав, не буде, 4 роки не буде, а потім тільки якщо люди дадуть добро. Ну вже почули максимально. Збільшується підтримка на фермерів, на те, щоб вони могли купити. Але ж в нас вже кілька мільйонів людей вже померло, не маючи можливості продати. Ну це латинська модель, це знову, я не знаю просто, які мотиви таких коментарів. Але ж все-таки, на жаль, якщо ми завтра не приймемо цей закон, хоча в першому читанні, знову ми перетворимося на, фактично тоді агрохолдинги виграють і Україна програє. І ніякі там швидкі темпи росту, якщо ми запровадимо ринок. Швидкі темпи росту економіки. А які швидкі темпи росту? Добре, от ви кажете швидкі темпи росту. Ви це прораховували. Ви говорите про латинську модель, а я кажу про латиноамериканську. В Латині такої країни немає. Ви навіть не намагаєтесь дослідити досвід тих країн, де був запроваджений ринок землі, і не намагаєтесь робити якісь цифри і прорахунки тої чи іншої моделі. Ви говорите про те, що селянам буде надана підтримка, а як вона може бути надана, якщо вони не матимуть доступ такий до фінансів і ресурсів, як великі агрохолдинги. А при можливості мати землю більше 200 тисяч гектарів в одні руки, вони конкуренцію точно переб'ють будь-яких фермерів. Ви ж це розумієте. Більше того, навіть українські фермери в нинішніх умовах не зможуть конкурувати. Наприклад, з європейськими, де, увага, в Європейському Союзі фермери отримують підтримку з Брюсселю своїх господарств. Як навіть українські фермери в рівних умовах з європейськими можуть витримати цю конкуренцію? Ви це прораховували? Ви просто зараз одну задачу, яка стоїть перед цією земельною реформою, це просто закрити дірки в бюджеті, яка зараз є очевидна. І кредити фермерам, звичайно, нема такого ресурсу в країні, тому що економіка дуже в поганому стані, завдяки таким розмовам. Тобто ви вважаєте, що економіка в такому стані завдяки цим розмовам? Ви не бачите жодної відповідальності за те, що ви маєте зараз Кабінет міністрів в руках, силовики в руках, монобільшість у Верховній Раді. У вас нема на кого нарікати, і ви шукаєте причину, що у нас не так все в економіці, в тому, що якісь експерти не дають такі коментарі, які вам подобаються. Шановні, якщо ви хочете зробити якусь реформу від початку і до кінця, не женіться за турборежимом. Покажіть розрахунки, за які ви будете нести відповідальність. Покажіть розрахунки, які покажуть, що український аграрний сектор отримає з цього зиск. З тим, що Україна вийде на світові ринки з аграрної продукції, які будуть конкурентними. Покажіть ці розрахунки. Ви кажете, що це є. Я вам можу побитися в заклад. Немає. Я дуже уважно читав цей закон. Немає цього. Нема розрахунків. І поки цих розрахунків не буде, ви не можете виходити до людей і пропонувати таку стратегічну і важливу для України реформу, як запровадження ринку землі, який, повторюю, потрібен для України, але не в цій моделі. Давайте слово Павлу. Ви який законопроект з 11? Ви підтримуєте який законопроект? Ви читали? Я читав той законопроект, який закінчується цифрою 10, який ви підтримуєте. Ні, так а який ви підтримуєте, скажіть, будь ласка? Я не підтримую той законопроект, який підтримуєте ви. Я не є депутат. Якщо ви погано зрозуміли, я є політолог. Тому я не можу говорити, що я підтримую якийсь законопроект. Я підтримую модель ринку землі, яка дає перевагу українському аграрному сектору. Ви конкретно не можете сказати 11 законопроєктів, який ви підтримуєте. Тобто ви кажете якусь віртуальну модель, європейська модель, там же ж багато, там всі фракції подали ідеї, і навіть позафракційні подали законопроекти. Ви якийсь підтримуєте, чи ви просто критикуєте?
Ну, це Я вам ще раз повторюю. Дуже легко критикувати. Я не пишу закони. Закони пишете ви. Якщо йдеться про законопроект, то це той законопроект, 10-й, який має бути обговорений в Верховній Раді, мав бути обговорений сьогодні, потім був знятий з розгляду і нібито, як ви кажете, буде розглянутий завтра. Саме через цей законопроект зараз в Україні дуже багато дискусій щодо того, на чию користь працює ринок землі. Яку я модель підтримую? Я підтримую, по-перше, я вам скажу ті пункти, які я підтримую. Я підтримую те, щоб в одні руки не було 200 тисяч гектарів землі, тому що це надає перевагу агрохолдингу. Це перше. Йде мова про Друге, ви спитали мене, дайте мені можливість відповісти. Я підтримую ту модель, за яким селяни матимуть можливість, якщо вони захочуть, продати землю з мінімальною ціною. З тим, щоб якщо вони не хочуть займатися господарством, вони могли поїхати в місто. Але щоб була встановлена мінімальна ціна, за яку вони це роблять. Інакше це буде збідніння селян і поповнення міського пролетаріату, яке ні до чого не хорошого не призводить. Третя позиція має бути в законі. Дивіться, ви мене спитали, ви ж почуєте відповідь. Буде така, може бути ви спитали, почуєте відповідь. Далі, закон має передбачати, щоб були чіткі механізми контролю, щоб ця земля була використана за призначенням. Неприпустимо, коли ви просто розпродаєте землю і не можете собі уявити, що з цією землею буде далі, після того, як вона опиниться в приватних руках. Забудова сільськогосподарської землі. Ну, це ви почули третє? Четверта позиція. Механізми передачі. Зараз можна змінити призначення, категорію землі, можна змінити. Приймає рішення райдержадміністрація, наприклад. Ну про що ви кажете? Ви просто кажете такі гасла. Правильно. Ну так слухайте, зараз можна змінити. Ми погоджуємося, щодо зменшення в одні руки ми погоджуємося, будемо це вивчати. Давайте ми приймемо те, що є, і будемо до другого читання допрацьовувати з експертами, з громадськістю, з селянами, з агрохолдингами, хай вони теж пропонують якусь ідею, щоб ми дійсно побудували і не порушували права наших фермерів. І давайте поговоримо щодо землі. Воно буде вирішуватися вже завтра. Ось сьогодні невгамонний Кива під час присяги народного депутата Рудика нардеп від опозиційної платформи «За життя» Ілля Кива знову відзначився особливою витівкою. Давайте подивимося, як це було. Шановні колеги, а можна не перетворювати Верховну Раду в незрозуміло що? Я не розумію, що це за народний депутат, якщо у вас буде таке посвідчення. Ну, я розумію, що це, хто це, але, колеги, а можна зняти маску? Дякую. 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 Мы не боимся резиновых масок. Дякую. Як ви гадаєте, таке ставлення депутата, це не буде дискредитація, так? Що люди побачать, кого ми обрали. Це ж все ж таки люди, які мають вирішити питання країни, де мають приймати закони. Що це коїться в Верховній Раді? Ну, з вашими колегами? Ви знаєте, все-таки, да, такі перформанси, вони принижують все-таки вищий законодавчий орган, вищий представницький орган держави. Але ж все-таки Верховна Рада, вона представляє усе суспільство, яке воно є. І різні, і погані, і хороші, тобто уся рамка. Тому, я гадаю, для кого цей перформанс влаштував Кива? Ну, він влаштував для дискредитації, для того, щоб знову суспільство посміялося з Верховної Ради і подумали, ну от така Верховна Рада, от така погана, давайте ми цю Раду не будемо... Пан Сергій, як ви гадаєте, для кого це взагалі шоу було і чому саме ця маска Джокера була на Киві? Ну, це, звичайно, не те, щоб ми мали обговорювати в ефірі, тому що такі шоу насамперед дискредитують тих людей, які їх проводять. Але на жаль, це стало модною. Депутати, які приймають закони. Ну, слухайте, у нас є депутати, які, як ми бачили і чули, замовляють прямо на засіданні Верховної Ради собі повій. У нас є депутати Верховної Ради, які прямо в Верховній Раді намагаються вирішити якісь питання. У нас навіть в монобільшості, здавалося б, є 11 людей, які звинувачені в корупції. Оце насправді цього депутата. Це точно не те, що ми би хотіли бачити як нову якість українського парламентаризму.
Але треба сказати, що насправді така тривожна ситуація, вона не лише продукт того, що роблять депутати, а й тому, що, напевно, суспільство має більше цікавити серйозними речами і питати у депутатів не те, щоб яким чином вони їх розважать. Ну, згадаємо саму перебіг виборчої кампанії президентської та і парламентської. Це, по суті, було велике шоу, і яке перемогло, зрештою. Але важливо, щоб люди цікавились суттю того, що депутати пропонують, тих речей, які справді впливають на суспільство. Тому що якщо цього не буде, якщо якщо депутати будуть пропонувати лише шоу, то хліба ми точно не отримаємо. Дякуємо вам, пан Сергій Таран. А ось журналісти програми «Наші гроші», що робить Бігус.Інфо, дізналися про чималі статки родини нардепа Дубінського. То має багато машин і автівок. Далі фрагмент програми наших колег. Зважаючи на кількість усього, замість опису елітності кожної окремої квартири, краще наведемо загальну статистику. Кількість квартир – 24. Площа – близько 2000 квадратних метрів. Кількість землі – 70 соток. Кількість будинків – 2. Кількість авто – 17. Загальна вартість – близько 2,5 мільйонів доларів. З цього записано на маму майже 50%. А ось сам Олександр Дубінський назвав розслідування заказухою, про що і записав відео. Дивимось разом. Каждый раз информация о моих квартирах и машинах появлялась тогда, когда я кому-то крепко наступал на хвост. Ну и вот в данной ситуации это псевдорасследование Бигуса, это точно такие же последствия моей работы. То есть когда я их крепко ебал, они бегут к кому-то и договариваются вот о такого рода заказухах, которые появляются с периодичностью один раз в год. Помните, кризиса нет, они пи***ят наши с вами деньги и пытаются сделать вид, что это мы их пи***ем. Нет, мы их не пи***ем, мы их честно зарабатывали и будем зарабатывать в рамках закона. Ну а все имущество увидите в декларации. Пан Павло, чого ваш колега від фракції «Слуга народу» так висловлюється, скажімо, ярко, так, нормативну лексику? Він також так і спілкується в Верховній Раді? Ні, так він не спілкується. Ну, це його стиль, він же ж відомий блогер, в нього багато підписників. Але ж він народний депутат. Це ж, скажімо так, обличчя вашої партії. Так? Уявляєте, депутати буде кожен так спілкуватися. Ви ж, як це кажуть, знаєте, ви ж маєте бути прикладом для людей. За вас проголосували 73%. Розумієте, люди дивляться, а їм з телебачення ляпає матюки і так само. Ну, таке ідея, да? Ну, він, до речі, сказав, що він... Це ж обличчя і президента теж... Ні, ну пан Дубінський зменшив кількість ненормативної лексики. За 35 секунд 4 ненормативні техніки. Його, можливо, зачепило ці розслідування, така увага преси. Ну, він же не був на державній службі жодного дня, тому по суті, ставити питання, що він журналіст. Він же ж починав з чогось, причому там може бути, ми ж не знаємо, яке там було в нього там спадщина і так далі, що він заробив, що йому там батьки, що там, чи якісь родичі йому передали. Ну, тому звичайно, так, суспільству нашому цікаво такі речі, в кого скільки майна, в кого скільки там квартир, машин, але ж тут мені здається, що... Павло, я правильно зрозуміла? Ви засуджуєте те, що зробили наші колеги? Ні, я не засуджую. Це робота журналістів. Це робота журналістів. Ну, звичайно, там, і я, до речі, не чув, що пан Дубінський ненормативною лексикою використовував там на засіданні комітету чи Верховної Ради. Це фактично його приватна справа робити ці ролики, і кому це цікаво. Він орієнтується, як кожен ЗМІ орієнтується, щоб охопити більшу аудиторію. В нього така позиція. Це його позиція. Я можу і засуджувати чи не засуджувати, це його особиста позиція. І це ваш колега від «Слуги народу». Наш колега, да, він переміг Кононенка, до речі, так що, Побачимо, як далі буде висловлюватися, особливо на відео. Побачимо, як буде працювати в Верховній Раді. Дякуємо вам. Павло Фролов, народний депутат фракції «Слуга народу», був з нами. А далі ефір продовжує Прайм Даниленко. В гостях у неї Сергій Соболєв, заступник голови фракції «Батьківщина». Будьте з нами, буде цікаво.
Как складывались отношения